Працюють на перемогу діти і в Луцьку. Ліцеїсти зібрали для бійців 100-ї окремої бригади територіальної оборони Волині різні подарунки. Головний – добротна пічка-буржуйка, на закупівлю якої діти самі збирали кошти. Також луцькі ліцеїсти власноруч сплали кількадесят патріотичних синьо-жовтих браслетів, кожен з яких грітиме душу конкретного бійця та бійчині під час виконання бойових завдань.